Інформаційний підсумок подій середи 9 листопада у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Три удари безпілотників «Камікадзе». Ворог вночі атакував Дніпро. День української писемності та мови. У Дніпрі пройшов щорічний радіодиктант. З більшовика на знакового архітектора Дніпра. Історія перейменування вулиці Павла Нірінберга. 259-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території та веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Згідно звіту Генштабу, за минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка і Новоселівське Луганської області та Бахмут. Бахмутське, Білогорівка, Веселе, Кліщіївка, Майорс, Новомихайлівка, Опитне, Павлівка, Первомайське, Солидар і Яковлівка на Донеччині. Докладніше дивіться у нашій інтерактивній мапі. За даними Генштабу ЗСУ, окупанти вели обстріли на Слобожанському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Амбарне, Бударки, Вільхуватка, Гоптівка, Дворічна, Землянки та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Берестове, Крохмальне і Чернещина Харківської області, Макіївка, Невське, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка Луганської області та Терни і Ямполь Донецької області. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії гатили по районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Залізне, Кліщіївка, Майорськ, Опитне, Північне та Солидар Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Нетайлове, Новомихайлівка, Опитне та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку били з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Велика Новосілка, Володимирівка, Времівка, Вугледар, Микільське, Нескучне, Павлівка, Причистівка та Шевченко Донецької області. На Запорізькому напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Степове та Чарівне Запорізької області. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 30 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Ворог завдав авіаударів в районах населених пунктів Нова Кам'янка та Білогорівка Херсонської області. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 18 ударів. Під ураження потрапили 4 взводні опорні пункти, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Четверо поранених, двоє у тяжкому стані. 3000 квадратних метрів пожежі після 3 ударів безпілотників «Камікадзе». Такі результати нічної атаки по Дніпру. За офіційною інформацією, ворог вдарив по цивільному підприємству на лівому березі. Про наслідки атаки дивіться далі. Удар першого безпілотника стався після опівночі. Запалало складське приміщення, тож вогонь став швидко розповсюджуватися. З'явився ризик, що пожежа перекинеться на сусідні будівлі. На перешкоді вогню стали майже 40 рятувальників. Вже після першої атаки шахіду, коли на місці працювали надзвичайники та гасили пожежу, сюди прилетіли ще 2 безпілотники «Камікадзе». Ще 2 удари. На щастя, надзвичайники не постраждали. Вони оперативно покинули місце, аби перечекати атаки. Особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство. В результаті атаки постраждали 4 чоловіка віком від 18 до 45 років. За неофіційною інформацією, це працівники підприємства, по якому поцілили дрони. У чоловіків травми середнього та тяжкого ступеню. Усі поранені в реанімації. Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Двоє поранених вже перенесли операції. Їх одразу ж готують і до наступних. Медики роблять усе можливе, аби врятувати чоловіків. Їхній стан залишається тяжким. Лікарі поки що не дають жодних прогнозів. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. –
Дніпро прихистив більше 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всім їм надається необхідна допомога, чи то в оформленні документів та довідок, чи то їжею та речами. Одразу по прибуттю у Дніпро особам з числа ВПО допомагають отримати довідку статус та пропонують написати заяву на виплати в управлінні соцзахисту або через Дію. У перші місяці війни Центральне управління соціального захисту приймали по 3,5 тисячі переселенців на день. Сьогодні ця цифра зменшилась і складає близько 500 осіб, зазначають в управлінні. Також люди з числа ВПО можуть отримати допомогу соцпрацівників. Такою послугою вже скористалися і подружжя Толкачових з Харківщини. Все, що нам потрібно, вона купує. І приносить до нас. Готує їсти нам, прибирає в квартирі, коли це потрібно. Ну, і дає розумні... дуже багато розумних порад. Що ж? Порад. Особливо як лікарській медицині, вона, по-моєму, головний лікар міста Дніпро. День української писемності та мови. 9 листопада відбувся всеукраїнський радіодиктант Національної єдності 2022. Авторкою цьогорічного тексту стала українська письменниця Ірина Цілик, а читала його народна артистка України Ада Роговцева. Дніпро також не стояв осторонь. У стінах науково-технічної бібліотеки до заходу доєдналося понад 20 учасників. Як визначали свій рівень грамотності містяни, докладніше далі у сюжеті. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки. 22-й всеукраїнський радіодиктант пройшов і цьогоріч в умовах війни. У всіх куточках країни громадяни долучилися до заходу, аби показати силу єдності українського народу. Пані Людмила вперше сьогодні випробовує свої знання у мовному диктанті. Жінка ділиться, втікала від окупації в Запорізькій області. І тому для неї дуже важливо підтримувати самоідентичність за допомогою мови. Ось текст мене зачепив, адже твій дім, воно дуже актуальне для мене, бо за так сказати, сколихнуло всі мої куточки моєї душі, адже я полишила свій дім. Я не знаю, що там, знаю, що там ночують окупанти. От в якому він буде стані, коли я повернусь, чи взагалі я зможу в нього повернутися. Тому якби текст для мене був хвилюючий в цьому плані. Тематика диктанту була про реалії нашого сьогодення, про окупацію, боротьбу з двоглавою гідрою та тих, хто постійно під обстрілами у підвалах. Пані Катерина також одна з тих, хто вперше долучився до заходу. Вирішила, зараз як ніколи потрібно просувати національні програми, що націлені на розвиток української писемності. Ми говоримо про наш дім, про любов до нашої країни і про те, що ми тут і зараз. Але наче равлики, українці переміщуються світом на сьогодні, це боляче, але ми в серці зберігаємо любов до нашої країни і до вітчизни. В цілому. В стінах науково-технічної бібліотеки вже 10 років поспіль проходить радіодиктант для всіх охочих. Директорка просвітницького закладу каже, з кожним роком все більше людей приходить вдосконалювати свої навички. В цьому році це таке важливе значення, бо мова – це наш код нації, і знати мову нам потрібно, і диктант, як більше, дає змогу нам навчитися писати, розмовляти на українській мові. Більше 20 учасників в радіорежимі перевірили свій рівень грамотності. Координаторка мовного клубу бібліотеки вважає, текст був не з легких. Я знайшла декілька спірних моментів. Ось, наприклад, сумнівалася ставити двокрапку чи тире. Складні речення, дуже багато граматичних спірних моментів, розділових знаків, були вигуки. Були вигуки, лапки, знак оклику. Текст диктанту буде оприлюднено наступного дня. Аби вашу роботу перевірили фахівці, необхідно надіслати паперового листа або сфотографувати чи відсканувати написаний текст та надіслати його до 11.00 10 листопада на електронну адресу Суспільного мовлення.
Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу. На Дніпропетровщині людей з інвалідністю та літнього віку вивозять з гарячих точок. Їх безкоштовно доправляють до санаторіїв Західної України. Про це заявила заступниця голови обласної військової адміністрації Ольга Горб. Там вони можуть перезимувати у комфортних умовах. Нагодою скористалися вже кілька сотень людей. І майже вже 300 людей перемістилося на зимовий період до таких закладів. Там 100% забезпечення житлом, харчуванням, і люди знаходяться у теплі. У Соборному районі міста Дніпра є вулиця, яка носить ім'я архітектора Павла Нірінберга. Серед об'єктів, збудованих за проєктами митця – будинок книги, цирк, приміщення Дніпровського міськвиконкому, житловий масив «Перемога». З 2016 року на честь знакового архітектора названо й вулицю. Ми продовжимо цикл матеріалів про змінені назви міських артерій. Невелика та затишна вулиця Дніпра, що виходить на Дніпровський державний цирк, носить ім'я його автора – архітектора Павла Нірінберга. Архітектура була життям цієї людини. Він йшов до своєї мети дуже вперто. Він закінчив будівельний технікум, потім інститут, відпрацював за розподілом і переїхав в наше місто. Майже все його творче життя пов'язане саме з нашим містом. Період панельних будинків архітектор сприймав безрадісно, проте митцю вдалося створити цікаві об'єкти з тих будівельних матеріалів, які пропонував йому час. В 70-80 роки будували багато і швидко. І тому вибрали шлях будувати за допомогою будівельних панелей. І як він сам казав, що не можна з панелі побудувати капітель. Втім, можна сказати, що це йому вдалося. Візьмемо, наприклад, будинок книги. Це перший наш висотний будинок. Він також будувався за допомогою панелей. І разом з тим треба було спроєктувати зручне житло. Він настільки багато про це думав, що цей проєкт йому наснився, як він сам про це казав. Один із найкращих проєктів архітектора – літній театр у парку Шевченка, зведений 1977 року. Одна з особливостей театру – дерева, що ростуть крізь дах. За словами фахівців, для Нірінберга було принципово не завдати шкоди навколишньому пейзажу. Дніпровський цирк також спроєктував Павло Нірінберг. Готуючись до створення проєкту цирку, він зустрічався з акробатами, з фокусниками, з дресирувальниками, з музикантами. І він враховував усі їх зауваження і намагався зробити це приміщення цирку максимально комфортним для усіх артистів. Але це ще не все. Було побудовано спеціальне приміщення для тварин. Був побудований готель для артистів цирку. Абсолютно всі вимоги для того, щоб артисти відпочили, для того, щоб тварини теж знаходились в максимально комфортних условіях, архітектор Нірінберг врахував. І наш цирк довгі роки, та й сьогодні, залишається найкращим в нашій країні. Перед перейменуванням вулиця носила ім'я більшовицького діяча Миколи Баумана. Що можна сказати про Баумана? Це дуже красивий чоловік, який прекрасно танцював і дуже подобався жінкам. Дуже був приємний, да, в спілкуванні. До нього дуже добре всі ставились. Його дуже любив Ленін за те, що він допомагав йому видавати газету. Він трагічно загинув на мітингу, намагався застрелити одного робочого, який нападав на нього, і той відповів йому. Тож фахівці наполягають: поважайте нашу культуру і наших історичних постатей, запам'ятовуйте та використовуйте сучасні назви вулиць. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.